Двоє людей загинули від переохолодження в Миколаєві. Тіла обох чоловіків знайшли на вулиці. Нині їхні особи встановлюють. Про це повідомляє агенція «Уніан» з посиланням на міське управління міліції. Щоправда, там цю інформацію нам поки що не підтвердили. Загалом по країні за минулу добу рятувальники звільнили зі снігового полону понад 5 тисяч людей та більше як 3,5 тисячі автівок. Так, із сиреною розчищають вулиці у Миколаєві. Рятувальники скаржаться, через кинуті на узбіччях автівки снігозбиральна техніка не може дістатися місця робіт. Гідрометцентр, як ніколи, заблаговременно предупреждав о складних погодних метеоусловиях, приближаючихся. Во всіх средствах масової інформації були розміщені предупреждення. К сожалению, наші автолюбителі не зовсім добросовісно віднеслись к этому предупреждению, чим осложнили себе життя. І створили труднощі для окружаючих. За межами обласного центру ще гірше. Затори на всіх шляхах. Товщина снігового покрову – півметра. 9 мобільних груп рятують застряглих в снігах. Подекуди перемети заввишки 2,5 метри. Із снігового полону звільнили 20 рейсових автобусів і півтора десятка маршруток. Влада звертається до всіх небайдужих із проханням про допомогу. Звертаюся всім бізнесменам, руководителям компаній, заводам. Значить, якщо є реальна можливість, позвоніть мені на мобільний телефон, який сьогодні ви знаєте, 067-515-5636, для того, щоб спасти ситуацію, яка оказалась в Миколаївській області. Вона контролювана, прогнозувана, але до кінця ще 100% не виконана. Тому в даній ситуації я би просив, якщо є можливість, оказати допомогу і підтримку жителям Миколаївського регіону, які оказались в такій ситуації. В Одесі волонтери вчасно доправили у пологовий будинок вагітну жінку. На світ з'явився хлопчик. Медики кажуть, схожих випадків, коли потерпілим допомагають небайдужі, багато. У соцмережах велика кількість пропозицій про допомогу. Люди, коли вже вони стояли, я побачила часа 2-3, я винесла там їм чай. І намагалася, кажу, що йдіть до мене додому. У нас знаходиться на Прохорівській, в там 500 метрів, МЧС і пожежна частина. Ніхто не вийшов, навіть людям не винесли лопати. Нікого не було видно. І до часу ночі був той затор. От зараз люди вже, хто кинув машини, відкапують потрошки. Друг другу допомагали. Молодь там десь під 11 вечора зібралась, чоловік 15 з лопатами відкапувала. Отак провели ніч. Великі снігові осадки і відповідним чином дуже велика робота проводиться на сьогоднішній день. Тому прохання, поки що циклон не вийшов з території нашої держави, утриматись від таких поїздок. Столиці та інших регіонів негода не зачепить, кажуть в головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ввечері циклон має залишити Україну. Людмила Співак, Перший національний.